Роберт Паттінсон опинився між двох вогнів. Актору доведеться зробити важкий вибір перед новорічними святами. Виявляється, зірка сутінків може вкотре відновити стосунки із горе-подругою Крістен Стюарт. Як повідомляється, Роб збирається святкувати Різдво разом із сім'єю в рідному Лондоні. Проте тепер він вагається, адже отримав раптову пропозицію від Крістен лишитися з нею в Лос-Анджелесі. Остаточного рішення актор досі не ухвалив, занепокоївши насамперед членів сімейства. Родичі голівудського красунчика відкидають чутки про відновлення зіркового роману, але ж припускають, що різдвяна ніч цілком може цьому посприяти. Батьки Паттінсона досі не можуть пробачити Стюарт зради і відкрито висловлюють нелюбов до неї. Також вони хвилюються, що Крістен ніколи не відчепиться від Роба, який не може їй протистояти.